Майданчик своїми руками та за власний рахунок. Жителі мікрорайону Тяжилів скинулися грошима і змайстрували собі ігрову площадку. Вона має декілька зон, розрахована на будь-який вік. На відкритті аматорської спортзони побувала і наша Олена Гук. З миру по нитці і ось тобі спортивний майданчик. Його бюджет – 15 тисяч гривень. Це гроші мешканців мікрорайону Тяжилів, які давно воліли мати площадку для занять фізкультурою. Кажуть, зробили для себе і для людей. Зварили турніки бруся, змайстрували, завезли сюди пісок, зробили тут забор, тобто, щоб машини сюди не заїжджали, не вталовували. Потім зробили тут волейбольну площадку, труби забетонували, натягнули сітку, построїли тут маленьку роздівалку. Спортивна площадка поділена на зони. Тут і волейбол пограти можна, і у бадмінтон. Розміри поля дотримані стандартів, турніки теж за гостами. А ще є зони відпочинку, аби було де полежати чи просто на лавці посидіти. Дуже все добре зробили, дуже. Це перший раз, скільки тут ставок существує, а существує він десь 61-го, 60-го, точно я не скажу. Матеріально і фізично тяжелівцям ніхто не допомагав. Словом, підбадьорив міський спорткомітет та організував концерт. А ще подарували м'яча. Вони хотіли показати те, що вони самі спроможні не чекати допомогу меценатів чи влади, самі спроможні збудувати майданчики, на яких будуть займатися як спортсмени, як діти, так і відпочивати люди, які живуть в прибудинкових територіях. Як турніки застосовувати на практиці, продемонстрували стріт-воркаутери. Мешканці мікрорайону Тяжилів у активній фазі, тож зупинятися не збираються. І, як бачите, знову збирають гроші. Цього разу на озеро, яке колись було річкою. Аби його очистити, планують закупити амура. Для цього знадобиться щонайменше 7 тисяч гривень. Свій внесок вирішили зробити і ми. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».